Ворчун, як командир танку, точніше навідник танку, він відправився на госпіталь на 2 місяці, а оце зараз мене покликали навідником. Ну, прийшли пацани з його екіпажу і кажуть, що нам треба навідник, у нас його зараз нема, і давай ти будеш навідником. Я такий, це ж охуєнна можливість крашити русню. Це те, що я хотів. Коротше, я щасливий. Привіт, Україно! Привіт, Україно! Привіт, Україно! Я твій громадянин. Мене звати Роман Ратушний. Мені 22 роки, я киянин. Я борюся за збереження Протасового Яру. Революцію Гідності пам'ятаю дуже добре, мені було 16 років тоді. І пам'ятаю я її добре, тому що це був такий перший красивий досвід участі в масштабних протестах за дуже благородну мету. Українці не бояться іти проти того режиму. І це підтверджує, що зараз час вже пізній. Чим далі тим... Євроатлантичний вибір. Я таким чином бачу свою країну, в якій я живу. І бачив тоді. А тоді, звісно, що я не міг там оперувати красивими тезами, історичним бекграундом і так далі, але в той момент інтуїтивно я розумів, що я не хочу жити ні в Росії, ні в Білорусі. Я хочу жити в українській Європі, так би мовити, або в європейській Україні. Бачив процеси, які відбувалися в Білорусі, які вже на той момент повністю повернулися до радянського початку свого, замінивши національні символи на радянські, замінивши прапор, замінивши повністю систему суспільного договору. І в Україні ті самі процеси, вони теж відбувалися. В Україні абсолютний совок, починаючи з шкіл, закінчуючи державними установами і навіть відносинами між людьми. Тобто не обов'язково було народитися в Радянському Союзі, поза як частково я в тому Радянському Союзі на той момент жив. І, в принципі, зараз ми теж частково живемо в цьому Радянському Союзі. У нас ця травма буде викорінюватися ще дуже довго. Ми побороли основну проблему, яку нам лишив у спадок Радянський Союз. Ми побороли недовіру. Для мене це було взагалі не дарма, тому що я бачу величезну кількість позитивних змін в цій країні, які відбулися тільки завдяки Майдану. Без Майдану, без демонстрації реального спротиву владі цих би речей не було б. Я думаю, що скоро, зовсім скоро, ми побачимо наслідок Майдану, оце зерня права на мирні протести, яке воно було постійно під час Майдану. Я не мріяв з дитинства стати активістом. Насправді, до того, як стався Протасів Яр, я працював в сфері комунікації з органами державної влади, абсолютно добре себе почував, заробляв гроші і радів життю. Протасів Яр я вліз, тому що я місцевий, і тому що я прийшов на одну з стихійних акцій протесту. Тільки разом, не тільки коли громада Протасу буде діяти, а коли вся громада міста Києва буде діяти, тільки тоді ми зможемо перебороти цю інші проблеми. Наша позиція дуже проста. На Протасовому Яру був і буде тільки парк. Є суспільство, яке вирішило захистити дерева, зробити пару класних проєктів для громади, зробити для шкіл щось хороше і так далі, які в цьому всьому треші намагаються якось вигрібати, і при тому, що не тільки моєму життю, а життю інших координаторів загрожує безпосередня небезпека. Не існує ніякої точки неповернення. Той плацдарм, який відвоювали під час Революції Гідності, його зберігали одиниці насправді для нас всіх. І зараз, слава Богу, більше людей долучаються до збереження і відвоювання нових плацдармів. Але це постійний процес, не можна. Отут ми відвоювали, пішов відпочивати. Протасів Яр, власне, це місце, завдяки якому я прийшов з цього висновку. А ще це 20 з плюсом гектарів лісу в центрі Києва, унікального, з археологічною цінністю, історією, достойною екранізації братів Коїнів, певне, стародавньою, ще з часів Київської Русі. Якщо будинки будуть будовані, 3 прилетівки, то
ми будемо показувати, що от ми громада, ми проти того, щоб в парку, тому що це насправді це був і буде парк. Незалежності від того, що собі придумав якийсь забудовник, у которого є мечта. Годині дня запрошуємо бажаючих, але велике прохання. Є 27 вулиць, на яких сукупно орієнтовно проживає 20 тисяч людей, 21 тисяча людей, якщо бути точним. Є у цієї маси людей активна меншість. Вдалося згуртувати людей, і зараз ми фактично займаємося тим, як би це пафосно не звучало, але займаємося тим, що будуємо те суспільство, в якому ми хотіли б жити в окремо взятому мікрорайоні Києва. Після Протасового Яру я сподіваюся, що я зможу займатися там роботою, освітою і так далі. Якими б 3 прикметниками ти би себе охарактеризував? Чорний прямокутний квадрат. Ну от, власне, браслет, мені його знайшли з 3-ї спроби. А чому? Тому що принесли перший, вчепили мені на ногу, виявилося, що він не працює. Сказали, давайте зарядимо, виявилося, що він не заряджається. Принесли другий, він теж не заряджався. Ну от з 3-ї спроби, я так розумію, з когось зняли, щоб вчепити. Усім політв'язням! Усім політв'язням! Усім політв'язням! Консолідація вимагає довіри. Це те, чого дуже не вистачає в українському суспільстві, зокрема в активістському середовищі так само. Але це те, що треба виростити, десь віднайти, відкопати, запитати в бабусів, дідусів, як це робилося і так далі. Це базова історія. Потрібно консолідувати якомога більшу кількість людей. Ініціатива має бути максимально інклюзивною, для того, щоб до неї могли долучитися всі, хто хоче. Я брав участь в мирній акції, користався своїм конституційним правом, як це робив до того, як я роблю це постійно, коли в мене є час вільний від роботи. Тому що, на моє особисте переконання, чим менше людина бореться за зміни в країні, зокрема і на акціях протесту, і на виборах, і в якійсь громадянській ініціативі, тим менше чути її голос як громадянина, тим менше вона громадянин. Чи треба культивувати акції протесту як форму участі громадян в політичних процесах власної країни? Однозначно треба. І те, що я бачу останнім часом, останні 7 років і особливо останні 2 роки, це те, що все більше людей, що ніяк не корелюється з маргіналізацією, все більше людей, все більше освічених людей, вони виходять системно на акції протесту по тим чи іншим питанням. Зібралися тут, тому що поліція, по факту, вже написано до поліції десятки заяв. Протест же ж він може бути зовсім абсолютно різної форми. Від пікету до самоспалення. Нівелюючи слово «активіст», ми нівелюємо зміст слова «демократія» в Україні. Тому що чим менше буде активістів, тим більше проблем буде в людей, які не мають часу на активізм або не мають натхнення на активізм. Для себе це пояснюю таким чином, що я це роблю не для когось, не для сусідів, я це роблю для себе. Для мене незалежність – це суверенітет України, який виражається в тому, що той вибір, який був зроблений народом зовнішньополітичного курсу, народом і буде відстоюватися. І, я сподіваюся, буде відстоюватися і владою послідовно, і принципово. Для мене незалежність – це відсутність традиції штовхання автозаків і знімання взуття для того, щоб забратися на лавочку на протесті. Для мене незалежність – це право жити на моїй землі, як того хочу я, і як того хочуть люди, соціум, який мене оточує, і з якими я споріднений однією культурою, одним простором і однією історією.
Ух ты. Не, ну, это проснулся от голоса. А так он лежит уже так вот минут 20. Тут так наваливается. Я и дальше спать пошел вообще. Феноменальный человек. Hi, Tom, Anna, Юля. We just finishing our desk and going home on your Nissan Navara. Thank you for support again. Thank you. Чуєш, то ратушний стоїть. О, де? Ну там є Варік дати інтерв'ю. Там Настя. Ти потрібен? Не можу. Ні, я не можу. У мене спина болить, піздець. Ро! Прихопила, блядь, досі не відпускає змій. Пан віце-адмірал Роман. Дубе зелений, дубе зелений, а хто ж тебе буде рубать, як я буду марширувати? Дубе зелений, травко шовкова, травко шовкова, а хто ж тебе буде косить, як я буду шаблю носить? Травко шовкова. Незалежність України, суверенітет і культура національна, вона вища за все для мене. За там, особисте благополуччя, за якісь інші моменти. Зараз я відчуваю себе набагато вільнішою людиною. Я, в принципі, відчуваю себе повністю вільною людиною в цій країні. І цю країну я відчуваю своєю, тому що я розумію, що в разі чого ця країна мене не кине і буде. У мене є можливість достукатися до цієї країни.